В області для військовослужбовців і членів їх родин вже діє платформа ветеранів «Черкаський вимір». Як повідомляють самі засновники ресурсу, інформацію на сайті постійно актуалізують та оновлюють. Мінімум часу для пошуку інформації – максимум результату. За таким принципом побудована екосистема ветеранської платформи «Черкаський вимір». Адже про чимало можливостей наші військові ветерани, на жаль, можуть і не знати. Платформа містить алгоритми пошуку зниклих безвісті, набуття статусу ветерана війни, переліки пільг як державного рівня, так і в різних територіальних громадах, інформацію про медичну допомогу та реабілітацію, пенсійне забезпечення, професійну освіту, започаткування власної справи. Також можна дізнатися про грантові можливості та багато інших інструментів. Крім сайту у платформи «Ветерани Черкаський вимір» є і телеграм-канал.